Добрий вечір. Про найпомітніші події четверга. Факти наступні півгодини на каналі ICTV. Щоденні новини мирної України стають не менш драматичними, ніж з передової на Сході. Сьогодні у всіх на вустах вибух біля офісу телеканалу «Еспресо» на вулиці Адама Міцкевича в Києві. Вчора після вечірнього ефіру, саме в час, коли з редакції виходили народний депутат-радикал Ігор Мосійчук і політолог Віталій Бала, біля них пролунав вибух. Охоронець Мосійчука і молодий чоловік, що проходив повз, загинули на місці. Мосійчук у лікарні, його прооперували, як і пана Балу. У них важкі поранення, але життю нічого не загрожує. Слідчі розглядають кілька версій інциденту – замах на нардепа, політолога чи журналістів. Не відкидають, що вибух був спрямований проти когось іншого. Хронологія теракту насамперед у фактах. Близько 10-ї вечора. Потужний вибух в середмісті Києва. Це густо населений район. Тут переважно житлові будинки. Коли був вибух, я трохи злякалася. Бо я відчула, що щось дуже сильно трясеться. Вибух пролунав, щойно радикал Ігор Мосійчук із охоронцем та політологом Віталієм Балою вийшов з каналу «Еспресо». Начинений вибухівкою скутер був припаркований біля ось цієї згорілої липи. Вибух був такої потужності, що осколки долітали до 5-го поверха сталінки. Осколки зачепили одразу 5 людей. Радикал Ігор Мосійчук, політолог Віталій Бала опинилися у лікарні. Вже перенесли операції. Ще одна випадкова перехожа в реанімації у важкому стані. Охоронець Мосійчука, 31-річний спецпризначенець Руслан Кушнір, від поранень загинув на місці. В нього залишилась вагітна дружина та мала дитина. Сьогодні вранці помер ще один випадковий перехожий – 36-річний колишній поліцейський Михайло Морміль. Він не дійшов до свого дому кілька метрів. У ведучого «Еспресо» стався серцевий напад. Офіс телеканалу та приймальня нардепа Миколи Княжицького розтрощені. Підігнали туди мотролер, начинений вибухівкою, і такими невеличкими кульками, підшипниками з вибухівкою. То вони летіли з дуже великою швидкістю. І от вони вбивали людей. І це щастя, що я звідти вийшов за півгодини до того, тому що мене запросили на ефір на інший канал. Я там сидів, працював, і в принципі, я думаю, що якби не запросили, може би вже й не працював. На вході до телеканалу досі калюжа крові. Слідчі шукають сліди вибуху і просять допомоги у місцевих. Если мы найдем шарик, чтобы позвали, показали, что он еще один тут присутствует. И они двух разных размеров, что наводит экспертов на мысли о том, что это все-таки самодельное взрывное устройство. Сила вибуху склала 1 кг в тротиловому эквиваленте. 2 подъезда квартир залишились без вікон. Вибухівку активували дистанційно. Прокуратура розглядає 3 версії. Серед них замах спецслужб Росії, політична діяльність та особисті мотиви. Не відкидаємо і інші версії, там ще був і політолог Бала. Ми теж не можемо не розглядати цю версію, можливо, якісь були питання до самого Бали. І ми не можемо відкидати версію щодо замаху на вбивство будь-якого політичного чи громадського діяча, який міг перебувати на каналі «Еспресо». Біля телеканалу «Еспресо» встановлені 2 камери відеоспостереження. У слідства вже є відео, на якому чоловік під'їжджає та паркує начинений мотоцикл. Прямо. Проходьте, будь ласка, за лінію. Я вас попрошу. Інспектор патрульної поліції Сідлецький. Сідлецький Руслан Валерійович. Чому ви не пропускаєте? Тому що там ведуться слідчі дії. Сам Ігор Мосійчук вважає, замовники теракту сидять у Москві, а виконавці – у Києві. Він визнає, залишився живим завдяки охоронцеві Руслану. Депутата оперували 3 години. Вибух сильно пошкодив його ноги. З нього дістали чимало осколків. Він у важкому стані, але загрози життю немає. Більше на всього постраждали та кінцівки, верхня, нижня. М'які тканини, верхній, нижній перелом, є кістки справа, відкритий. За Ігорем Мосійчуком давно тягнеться скандально-кримінальний шлейф. Вперше він гучно засвітився у справі васильківських терористів. Його та ще 2 інших затримали за організацію теракту. Суд присудив йому 6 років в'язниці, але після Євромайдану його виправдали. Вдруге Мосійчук нагадав про себе у гучній справі хабарництва. Відео, на якому радикал нібито бере хабар, показали на всю країну в залі парламенту. Врешті його позбавили недоторканності і арештували прямо у Верховній Раді. Пізніше відпустили через порушення процедури. Вибух у Києві кваліфікували як теракт. Президент Петро Порошенко висловив співчуття родинам загиблих і вимагає якнайшвидше розкрити злочин. Володимир Михайлов, Оксана Михайлова, Дмитро Полонський та Христина Гавриш. Факти ICTV.
Гучні вбивства і теракти стають для нас буденністю. За півтора роки в Україні 8 замахів на публічних осіб, політиків, журналістів, високих військових чинів. Більшість з них вбивці вчинили в центрі столиці. Все почалося з вбивства журналіста Павла Шеремета, якого позаминулого літа підірвали в автомобілі дорогою на роботу. Доступ до розслідування за 7 замками. Правоохоронці про деталі слідства ні слова. Одна з версій – російський слід. 2017-й вже ознаменувався серією замовних убивств, підготовлених Кремлем. 23 березня знову в центрі Києва кілер застрелив колишнього російського депутата Дениса Вороненкова, який мав свідчити проти втікача Януковича і російську окупацію Криму. Генпрокуратура нещодавно заявила про розкриття вбивства з головним замовником, наближеним до російської ФСБ. Також у березні, але вже у прифронтовому Маріуполі, в автомобілі підірвали співробітника СБУ полковника Олександра Хараберюша. А 27 червня в Києві у власному авто підірвали високопосадовця головного управління розвідки Міністерства оборони Максима Шаповала. Він якраз збирав докази причетності Росії до збройної агресії проти України. Справу кваліфікували як теракт, убивць не знайшли. 8 вересня на Бесарабці у Києві в результаті вибуху загинув учасник АТО, громадянин Грузії, особистий ворог голови Чечні Кадирова Тимур Махаурі. Вбивців досі не знайшли. Кількість загиблих у трагічній аварії у Харкові вже збільшилася до 6. У лікарні померла Діана Берченко. З дня трагедії вона перебувала у вкрай важкому стані. В стаціонарі досі перебуває її сестра Оксана Євтєєва. Їй, на щастя, покращило. Одному з потерпілих, 29-річному чоловіку, зробили операцію. До кінця тижня його навіть можуть виписати. Ще одна жінка нині в стабільному стані. Вона в загальній палаті. Нагадаю, аварія сталася 18 жовтня. Лексус, за кермом якого була 20-річна Олена Зайцева, на шаленій швидкості приїхав на червоний сигнал світлофора. Від зіткнення з Фольксвагеном позашляховик відкинуло, і він влетів у пішохід, які якраз стояли на тротуарі. На місці одразу загинуло 5 людей. Тепер уже 6. Суд залишив водійку під вартою на 60 днів без права внесення застави. І ось сьогодні харківські пенітенціарні служби показали фактам, в яких умовах у слідчому ізоляторі перебуває 20-річна Олена Зайцева, якраз та водійка «Лексусу», про яку ми щойно згадували. Рибні котлети та борщ без м'яса. І хоч Зайцева харчується здебільшого домашніми стравами, які передає їй мама, від тюремного хліба вона не відмовляється. Минулої п'ятниці суд відправив підозрювану під арешт на 2 місяці. Перші дні у незвичних умовах перебування вона плакала і ні з ким не спілкувалася, навіть пройшла консультації з психологом. З нею у камері перебувають ще 9 жінок, підозрювані у важких злочинах, грабежах, тілесних ушкодженнях, розповсюдженні наркотиків. Всі вперше під слідством. Детальний сюжет про це дивіться у нашому випуску о 21:10. Ну, зараз ситуація на сході. Там поранено одного українського воїна. За інформацією штабу АТО, ситуація на передовій загострюється. За добу майже 20 обстрілів, здебільшого прицільні. Ворог б'є із забороненої зброї, з градів. 20 снарядів бойовики випустили неподалік Троїцького, яке перед цим обстріляли з мінометів калібру 120 мм. Вночі противник бив по житлових кварталах Водяного та найбільше обстрілів у районі Авдіївки та Пісків, де противник понад годину вів вогонь із гранатометів та БМП. На передовій весь удар переймає на себе піхота, однак за їхніми спинами стоять танкові підрозділи. Згідно з Мінськими угодами, військові зі своїми бойовими машинами відведені на певну відстань, але за першої потреби танкісти готові виїхати на передову. Репортаж Тараса Корнієнка. Хоче вже собака в танці. Да. Чує, танк завівся, хоче їхати вже. Шолом є? Ні, оцього немає. Я й заказував волонтерам, щоб пошили, але дуже складно. Це Анатолій Безбах, або для своїх дядя Толя, легендарний механік-водій танкового батальйону 72-ї бригади. Коли росіяни захопили Крим, чоловік залишив півострів та пішов у Збройні сили України. Взяли в армію не відразу, через його вік, після зміни законодавства, нарешті надіслали повістку. З того часу дядя Толя зі своїм вірним чотирилапим другом на прізвисько АТО воює на Донбасі. Більше 5 000 намотав. Більше, це точно. По Донбасу, так? По Донбасу. Підтримка танками додавала сил нашій піхоті в Авдіївці, коли бойовики в січні атакували місто з важкою артилерією, порушуючи мирні домовленості. Вони як чують, як ми їдемо, вони там кричать «Ура!» по радіостанції. Медведики їдуть, значить все, значить будемо жити. Екіпаж до бою.
Цю команду «Кавказ» повторював на війні сотні разів. Його екіпаж – один із найдосвідченіших у батальйоні. Чоловік ще в Радянському Союзі служив строкову службу в танкових військах. Щоправда, тоді їздив на Т-72-му, а нині всю війну б'ється на стареньких 64-ках. Хотілося б, може, кращу машину, але звикли вже до цих, до своїх. Шкода буде з ними прощатися. За січневі бої під Авдіївкою «Кавказ» з побратимами із батальйону отримав з рук президента орден за мужність 3-го ступеня. Чоловік пригадує, зупиняти кремлівську навалу доводилось в надлюдських умовах. Мороз, обстріли, скажімо так, деякі позиції були невідомі, приходилося на місцевості орієнтуватися зразу. За рік під Авдіївкою танкісти бригади відвоювали не один бій. Навідник на псевдопадре згадує, доводилося за рекордний час відстрілювати максимальні 28 снарядів. Спочатку важко. Потім привикаєш, учишся. Практика появляється. За важелями танка механік-водій-кадет почувається впевнено, як пілот за штурвалом боліда. Щоправда, кожен наступний бойовий виїзд – це нові емоції. Спочатку як їхати трошки, страшнувато. Потім вже, як пішов перший снаряд, вже більш якось так успокоївся. Вже. Нормально, нічого, всю машина робить, все стріляє, все хорошо. Підрозділ, в якому служать військові, готується до ротації. З Авдіївки танкісти повертаються з освяченим патріархом Філаретом прапором, який майже рік майорів над шахтою Бутівка. Пробитий кулями та осколками стяг красномовно свідчить, що на сході України триває справжня війна. Він як більмо був для сепаратистів. Таке враження, що вся зброя була направлена на нього. По ньому роботовий танк, вони звалили потім вежу, але знамено залишилось ціле. Правда, той танк потім спалили. З Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Віталій Шемчук. Факти. ICTV. Кількість жертв вибуху на фабриці фейерверків в Індонезії збільшилася майже до 50 людей – 47. Щонайменше 46 поранені, 10 людей зникли безвісти. Вогонь спалахнув сьогодні вранці на території промислового комплексу, розташованого на захід від столиці країни – Джакарти. Очевидці стверджують, що вибухів було два, з різницею в 3 години. Рятувальники вже ліквідували займання, влада встановлює особи потерпілих та евакуює тіла загиблих. Деяких жертв неможливо ідентифікувати візуально, оскільки вони повністю згоріли. Фабрика працювала лише 2 місяці. На момент вибуху на заводі було 103 працівники. Сьогодні ювілей в однієї з найвпливовіших жінок світу – Хіларі Клінтон. У свої 70 останні 26 років вона у великій політиці. За своє лідерство дівчина з Чикаго боролася з юнацтва. Блискуча освіта у Єльському університеті, зразковий юрист, стрімка політична кар'єра. Причому у приголомшливій політичній кар'єрі свого чоловіка Біла Клінтона Хіларі теж зіграла визначальну роль, виховавши для нації справжнього лідера. Хіларі завжди була феміністкою і боролася за рівні права жінок. У своїй книжці «Історія мого життя» пані Клінтон написала: «Жінки як чайні пакетики. Ніколи не знаєш, який це чай, поки не вкинеш його у кип'яток». Про велику жінку і зразкового політика світу. Наталя Луценко. Це правда, я всерйоз думаю над цим. Так Гіларі Клінтон вперше натякнула американцям, вона змагатиметься за президентство у Сполучених Штатах. Вважаю справедливим запитати вас, чи не хотіли б ви бачити вперше президентом країни жінку? Стати першою жінкою-президентом Гіларі вирішила, коли була першою леді США. Її життя – історія успіху. Сенатор від впливового штату Нью-Йорк, далі держсекретар, потім кандидат у президенти від демократів. Соратники зазначають, лідерство – це головна риса її характеру. На додачу, гострий розум, безкомпромісність і далеко не остання для американського політика майстерні промови. Їх розбирають на цитати. Під впливи чарівні жінки потрапила українка Яна. Дівчині пощастило відвідати публічний виступ Гіларі. Жінки прагнення до боротьби і прагнення змінювати світ на краще з запасом на кілька десятків років. Цього запасу вона запалила американців ще на багато років вперед. І хоч при всіх талантах вона так і не стала президентом, але в історію вже увійшла як борець за права жінок, і її промови надихають мільйони. Адже вона сама боролася щодня.
Люди схвалюють, коли жінка виступає за інших, але її не підтримують, коли вона сама за себе. Я усім подобалась, поки грала другорядну роль. Як перша леді, як сенатор Нью-Йорка, як підтримка президента Обами у якості держсекретаря. Але коли жінка заявляє, тепер моя черга, мій шанс бути головною, все зміниться, почнеться боротьба. Сталевий характер Клінтон здавався незламним. І зі сльозами на очах її бачили лише раз – 2008-го. Тоді вона заговорила про намір балотуватися у президенти. This is very personal for me. It's not just political. Це дуже особисте для мене. Це не просто політика, не просто публічні виступи. Хтось думає, вибори – це гра. Усі чекають, хто ж буде попереду, а хто піде на дно. Але ж насамперед йдеться про долю країни. Не побачили жодної сльозинки Гіларі Клінтон під час першого і найтяжчого морального випробування у якості господині Білого Дому інтрижки чоловіка Біла Клінтона зі стажеркою Монікою Левінські. У президента тоді нерви здали, навіть збрехав під присягою. А от дружина повела себе шляхетно і виважено, публічно нічим не дорікнула чоловікові і зберегла сім'ю. У певний момент свого життя я усвідомила, більшість подій, які трапляються з нами, ми контролювати не в змозі. Але нашу реакцію на них контролювати можна. Я завжди намагаюся про це пам'ятати. Результати торішніх виборів були ще одним ударом по Клінтон. Вона вигравала в усіх опитуваннях. Але програла шоумену-аутсайдеру Трампу. Та Гіларі знайшла в собі сили визнати поразку і на певний час зникла з софітів телекамер. Після відпочинку 70-річна політик заявила, ще раз у президенти не йтиме, але продовжить боротися за цінності. Після її останньої книги я зрозуміла, Гіларі перестала переживати, що про неї думають інші. Вона усвідомила, якщо світ проти тебе і гра не на твою користь, не слід перейматися плітками, але працювати з подвійною силою і стати ще кращою. І хоч Америка не надала їй шансу стати першою жінкою президентом США, але в свої 70 Гіларі Клінтон – символ незламної боротьби за свої ідеали. Наталя Луценко, Георгій Жилич, «Факти», ICTV. Після Франції з дефіцитом вершкового масла сьогодні Польща оголосила, що їй не вистачає яєць. І вся надія на українські. Місцева преса пише, що ціна одного яйця вже на чверть вища за минулорічну. Таких цін в Польщі не було 5 років. Причин кілька – виявлення фіпронілу в яйцях Нідерландів, Бельгії та Німеччини, сальмонела, пташиний грип в Італії. Перша українська компанія розпочала продавати яйця в Євросоюз в середині вересня цього року і вже реалізувала 2 мільйони штук. При цьому оптова ціна української продукції істотно нижча за польську. Зате продовольчі відходи Європа навчилась використовувати із суттєвою користю. У Швеції, наприклад, залишки з кафе, ресторанів та їдалень переробляють на біогаз, на якому курсує увесь муніципальний транспорт Стокгольма. Мають успіхи життя без шкоди природі і в Австрії. Дивіться репортаж наших колег із Радіо Свобода. Ось, подивіться, я готую настійку із звичайних каштанів. Щоб отримати сапонін, каштан краще розрізати. Потім цим можна мити голову замість шампуню або прати одяг. В арсеналі Елен Паттерман ще багато рецептів для життя без використання шкідливих речовин. Опіка довкілля – важлива тема для європейців. Зубні щітки у нас бамбукові з органічною щетиною. А зубна паста просто органічна. Іноді ми чистимо звичайною содою. Тепер вся родина намагається жити без шкоди природі. Ой, це не треба показувати. Сміття сортуємо для переробки. Тут скло, метал і пластик. А це біологічні відходи і компост. Компост вдома? У нас є коробка з черв'яками. Гарна, бо на ній сидіти можна. Але я її купила здебільшого для кави. Черв'яки люблять її. Домашніми черв'яками для виробництва компосту, судячи з замовлень, австрійці активно цікавляться. Ми працюємо майже 2 роки і продали десь 1000 таких коробок. Виробництво самого будинку для черв'яків не складне, тому їх розробник Девід Вінцендер столярні роботи виконує самотужки. Це невелика для однієї людини. Тут можуть жити від 500 до 1000 черв'яків. А це найбільша з металевим каркасом і системою регулювання вологості. Тільки вона дорога – 900 євро. Третина вартості – черв'яки. Ними опікується подруга Девіда, адже компост черв'яки почнуть виробляти лише після місяця адаптації в спеціальних умовах. Тепер готові. Комунальні служби Відня підхопили ідею з компостом. Вони його виробляють самі з біовідходів, а потім пропонують в готовому вигляді – без черв'яків і задарма.
Сплачувати треба лише, коли ви викидаєте в нас органічне сміття. Одній людині можна привезти один причеп на день. Завдяки дрібному сортуванню комунальні компанії можуть віддавати на переробку 2/3 всього об'єму сміття. Є ще одна категорія сміття – суто австрійська. Цей закуток на Віденському сміттєзвалищі язик не повертається назвати відходами. Тут речі приймають обов'язково у гарному стані, адже найближчим часом всі вони опиняться на полицях спеціального магазину. Дивіться, в нас є і для кухні посуд, все для зимового відпочинку, лижі, взуття. Всі речі перевіряють спеціалісти. Вони інколи в 10 разів дешевші, а ми навіть рік гарантії на них даємо. Це не звичайний секонд-хенд. Його завдання – показати, непотрібні вам речі можуть знадобитись комусь іншому. А це суттєве зменшення відходів. Австрійцям це важливо. За 2 роки роботи магазину ми продали майже 300 тисяч товарів і щоденно приймаємо по 800 покупців. Немалі прибутки від продажів витрачають виключно на екологічні потреби Відня. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV. Ну, а далі факти повертаються до своєї теми. 1,5 року тому ми робили сюжет про колись відомий на весь Союз санаторій «Збруч» на Тернопільщині. Щороку там оздоровлювалися понад 3 тисячі людей. Уже 7 років заклад стоїть пусткою. Зі 170 працівників залишилося всього 6, і ті без зарплати. Підприємство належить державному управлінню справами. Фактом, у відомстві обіцяли за півроку на місці санаторію зробити реабілітаційний центр для воїнів АТО. Чудова ідея, зважаючи на наявність добрих фахівців і корисної гусятинської ропи та обіцянки залишились обіцянками. Ніхто нічого не зробив, і цього разу спілкуватися з фактами у державному управлінні справами не захотіли, розповідає Наталя Жуковська. Прийнято остаточне рішення, що там має бути однозначно реабілітаційний центр для атошників. Зараз шукаються способи, як краще це залучити інвесторів. Такі обіцянки майже 1,5 роки тому давали фактам у державному управлінні справами. Запевняли, про санаторій «Збруч» на Тернопільщині не забули. Та насправді тут жодних зрушень. Я основний охоронець, старший. Так, із сумом жартує про свою посаду виконувач обов'язків головного лікаря оздоровниці. Каже, через невиплату зарплат із 170 працівників лишилися 6 найстійкіших. Після вашого приїзду був начальник управління капітального будівельного статусу. Ніби мали бути якісь зрушення. Навіть стояло питання передати майно держадміністрації області. Потім стикнулися такою ситуацією. Передача майна державного в комунальну власність на даний момент механізм не зовсім чітко відпрацьований. Тут досі збереглися меблі, ліжка та навіть постіль. 7 років тому за номер люкс платили 280 гривень. За ці гроші людей і годували, і лікували. Тут іде кімнати покращені, умови проживання, рахувалися номери люкс, тут автономне опалення, душ, сауна. Та згодом «Збруч» підозріло почав програвати усі тендери на оздоровлення. Відтак і геть спорожнів. Борги за комуналку і зарплату сягнули 6,5 мільйонів гривень. Пані Віра майже 10 років пропрацювала головним бухгалтером. Цього літа не витримала, звільнилася. Ну, я вирішила знайти оплачувану роботу. Бо в наш час без зарплати, без грошей жити неможливо. На її місце прийшла інша, називає себе волонтеркою, бо працює задарма. Робоче місце облаштувала в себе вдома, бо в санаторії 7 років немає світла. А звітність навіть по непрацюючому підприємству обов'язкова щомісяця. Вся повністю звітність та, що була, так і залишилась. Штрафи податково все рівно нараховує бухгалтеру, а не організації, якщо звітність не здана. Поки ж 12 ванн, яких з'їдає і ржа під замком. Велика надія у працівників закладу була на новий корпус, але нині це величезний привид, порослий деревами. Понад 30 років ця будівля стоїть пусткою, будівництво зупинилося, стіни руйнуються. Усередину навіть зараз страшно заходити, бо штукатурка осипається і іноді навіть плити падають. Фахівці порахували, аби привести до ладу це приміщення, потрібно щонайменше 100 мільйонів гривень. Тут одночасно могли б оздоровлювати понад 300 людей. Охоронець Олександр точно пам'ятає день, коли востаннє отримував гроші. 15 жовтня 2011 року. Нині бідкається. Охороняти чималу територію непросто. Вандали часто розбивають вікна і вирізають метал. Просимо якоїсь реакції від державного управління справами по вирішенню власника чи подальшого запуску виробництва санаторію за призначенням. Та поки з державного управління справами жодної допомоги, як і жодного коментаря на наші запити. З Тернопільщини Наталя Жуковська, Микола Зуценко, «Факти ICTV».
В Україні перший сніг засніжило на Північному Сході. На Сумщині та Харківщині там температура повітря знизилася до нуля. Харків'яни утеплилися, подіставали з шафи теплі пуховики, шапки. Автомобілісти кинулися міняти літню гуму на зимову, але шиномонтаж загружений аж до наступного тижня. Поліція просить водіїв по всій країні бути уважними на дорогах, дотримуватись обмежень швидкості, дистанції, адже можлива ожеледиця. В Києві і на завтра прогнозують дощ плюс 9-10 градусів вище нуля. І насамкінець жахлива новина з Миколаєва. Викрадення дівчини-інваліда замовила рідна мати. Так стверджують надзвичайні новини Вікторія Сеник уже в студії. Я вітаю вас, Вікторія. Отже, що ж змусило жінку до такого вчинку? Олено, вітаю. В таке просто неможливо повірити. Не вірила до останнього і сама 18-річна Олександра, що двоє кремезних незнайомців намагалися силою захопити її у власній квартирі на замовлення рідної неньки. Куди вони хотіли вивезти бідолашну дівчину, з якої країни керувала ними мати? Усе побачите у нашому репортажі. А також вражаючі деталі кривавого теракту на порозі телеканалу. Хто міг хотіти смерті пораненого депутата? Великий спецрепортаж надзвичайних новин з аналізом і висновками. А ще мажорку Зайцеву і те, як їй живеться за ґратами, доки продовжують помирати її жертви. Усе, що цікавить кожного, вже за мить. Я вам дякую. Надзвичайні новини одразу після фактів, а повний остаточний інформаційний підсумок дня дивіться о 21:10 з Оксаною Гуцайт. На все добре.